Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в нашій студії працює Микола Клочко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Микола Олексійович, я вас вітаю. Вітаю. Давайте почнемо із міжнародної діяльності. Буквально днями в складі делегації від Сумщини ви побували в Республіці Узбекистан. Якою була мета поїздки і чи є вже, чи можемо ми вже говорити жителям області, що досягнуті якісь попередні домовленості, ну, по тій темі, яку ви хотіли там розвинути? Разом з делегаціями Львівської та Херсонської областей ми взяли участь у роботі 22-ї міжнародної виставки та конференції «Нафта і газ» і 13-ї міжнародної виставки «Енергетика, енергозбереження, альтернативні джерела енергії, електротехнічне обладнання, інформаційно-вимірювальна техніка, кабелі». Також ми взяли участь у бізнес-форумі «Перспективи регіонального співробітництва», який проводився в Хакіматі Кашкадарінської області Узбекистану, де представники ділових тіл Сумщини і Кашкадарінської області обмінялися досвідом і також почали домовлятися по конкретній перспективі співробітництва. Крім того, ми оглянули промислові підприємства, члени наших делегацій також подивились, як працює система медичного забезпечення на обласному рівні в Узбекистані, тому що членами делегації також були і головний лікар Сумської обласної клінічної лікарні Володимир Горох, а також наш один із провідних наших нейрохірургів пан Потапов. Олександр Олександрович також взяв активну участь у роботі нашої делегації. І я впевнений в тому, що це лише початок нашої співпраці, оскільки, як зазначив пан посол Узбекистану в Україні Алішер Абдуалієв, певний період та угода, яка була укладена між нашими областями, вона фактично не діяла. І зараз це нове дихання. І те, що ми з'їздили недаремно, підкреслив той контракт, який став нам відомий ще під час перебування в Узбекистані. 16 числа ми були на виставці, провели зустріч з представниками Узбек нафтогазвидобування і також з одним віце-прем'єрів Республіки Узбекистан. І конкретно Сумське НВО розпочне постачати своє обладнання для модернізації газоперекачувальних агрегатів до тисної компресорної станції, так званий ДКС, ПАМУК Узбекистан. Контракт наразі буде виконуватися на суму 3,7 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки або орієнтовно 100 мільйонів гривень. Ми підписали також меморандум на розвиток того договору, який був раніше підписаний між Сумською і Кашкадарінською областями. Вони дуже потребують нашої допомоги, наприклад, у будівництві цегляного заводу. Той досвід, який у нас є, тому що будівництво йде там, ну, просто дуже широкими темпами. Приріст населення в Узбекистані складає майже півмільйона на рік, на відміну, на жаль, від України. І те, що це в свою чергу викликає і розвиток там житлової забудови, а не лише навіть там, я не кажу про промисловість або комерційну забудову. Також в них не вистачає не лише там просто заводів, але і спеціалістів для того, щоб цей завод побудувати, правильно це налаштувати. У нас є дуже гарні приклади. Це керамія, Слобожанська керамія. Може, там і будувати не треба, нашу цеглу туди треба везти. Справа в тому, що плече дуже широке, логістичне, і невигідно буде возити. Я вважаю, що нам треба далі все-таки для себе знову відкривати схід. Тому що там продукція є затребуваною. На відміну, на жаль, навіть від нашого внутрішнього ринку. Те, про що я говорив. На жаль, от продукція Сумського НВО, які поважають у світі, поважають у країнах колишнього Радянського Союзу. І є конкретні замовлення. Чому нема таких замовлень? Хоча б орієнтовно на внутрішньому ринку. Чому НАК «Нафтогаз», чому «Укргазвидобування» просто ігнорує таке словетне підприємство з традиціями, підприємство, на якому працюють українці.
на якому, яке є бюджетоутворюючим для міста Суми, яке дуже важливим є і для Сумської області, і для України, зокрема. Для мене це загадка. І це, знову ж таки, питання. Узбекам потрібна продукція? Узбеки влаштовує вартість цієї продукції і навіть якість, вартість навіть з урахуванням доставки, а тут вона не потрібна. Ну це, знаєте, я вважаю, що ми просто по-злочинному інколи на деякі державні чиновники і керівники державних підприємств і концернів беруть на себе невластиві їм функції. Так, вони, скажімо так, лобіюють інтереси, на жаль, не місцевого товаровиробника, а деякі інші інтереси. І в цьому є велика проблема. От з 1 січня цього року всі дороги місцевого значення передані на баланс областей. І на їх утримання 11,5 мільярдів виділено. Скільки з цієї суми отримала Сумщина? І які шляхи у нас потрапляють під ремонти, під капітальні ремонти, під, ну, скажімо, їх оновлення в цьому році? Дійсно, у 2018 році на будівництво, реконструкцію і утримання автомобільних доріг, їх ремонт з державного бюджету передбачається більше 450 мільйонів гривень. Для доріг загального користування, місцевого значення, вулиці, доріг комунальної власності. Але знову ж таки, ми маємо певні обмеження, тому що не більше 20% від цієї суми можуть йти саме на комунальні дороги. І, мабуть, це правильно, тому що зараз місцеві бюджети внаслідок децентралізації отримали додаткові можливості, в тому числі фінансові. Ці кошти, про які я казав, плануються спрямувати на наступним чином. На поточний середній ремонт доріг загального користування місцевого значення майже 230 мільйонів гривень. На поточний ремонт та експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення майже 140 мільйонів. На будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах більше 30 мільйонів гривень. Поточний середній ремонт вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах понад 60 мільйонів гривень. Таким чином, ми бачимо, що сума з одного боку велика, але якщо її перевести конкретно на кілометраж або на ями, які треба на квадратні метри, вона, безумовно, є недостатньою, щоб за один рік, або навіть за 5 при такому, або навіть за 7 років при такому фінансуванні ці питання вирішити. Але те, що ми чули від прем'єр-міністра України, те, що планується кожного року збільшувати суму коштів, це, я вважаю, прекрасна перспектива. Крім того, завдяки наполегливим зусиллям, я скажу чесно, і адміністрації президента, тому що ми разом з моєю колегою Юлією Світличною спромоглися і добилися від підтримки від адміністрації президента, і ви знаєте, і позицію президента, яку він озвучив, що прикордонні райони тих областей, які межують з країною-агресором, мають навіть певні привілеї, можна сказати, і мають бути поєднані між собою нормальною дорогою для комунікації. І ця програма вже починає виконуватися в Харківській, Сумських областях. І за рахунок місцевих бюджетів, за рахунок державного бюджету в тому числі. Ви знаєте, що та болюча проблема, яка у нас роками вона була і склалася, це траса від Суми до Харкова, зараз активними темпами ремонтується. І те, що я чую від водіїв, а ми цей процес почали за рахунок наших коштів, ви знаєте, що від Боромлі до Тростянця дорога відновлена на достатньо високому рівні, зараз від Охтирки до кордонів з Сумською областю в напрямку Харкова дорога також капітально ремонтується. І нам залишиться зробити фактично вже поточний, середній і навіть десь ямковий ремонт, де це потрібно. В цьому році, думаю, в наступному році ще буде виділено додаткові кошти, і ми отримаємо трасу. Але вже на кінець року буде частково прохідна, а частково капітально відремонтована траса від Сум до Харкова.
Якщо ми будемо відверті, то за 2 години ми зможемо доїжджати до Харкова. Да. Це буде чудово. Ми знаємо, в якому стані була ця дорога. А столичний напрям буде якось ремонтуватись? Столичний напрямок також виділяється більше 100 мільйонів, але поки що ми не можемо сказати конкретні сроки, коли ці кошти почнуть працювати. Але знову-таки ми над цим питанням працюємо. Крім того, дуже важливим є питання мостового переходу біля Климентова. І також за рахунок, в тому числі, коштів, які йдуть від митного експерименту, а я підкреслюю і нагадую, що за ініціативи президента України цей експеримент був поширений на всю Україну, митний експеримент, і перевищення надходжень від плану по митниці йде до бюджету 50% на інфраструктурні проєкти, в тому числі на ремонт доріг. Також у нас в області існує програма, згідно якої на ремонт автомобільних доріг планується залучити близько 40 мільйонів гривень за рахунок місцевих бюджетів на умовах співфінансування 50% з місцевого бюджету і 50% з державного бюджету. Це також цікава програма. Крім того, закон зараз дозволяє, ми це також використовуємо, що кошти інвесторів, кошти там, підприємств, також йдуть на ремонт доріг. Вони можуть долучатися, їм це не забороняється. І також це стимулює і їх, коли ми говоримо про умову, кажемо, що дивіться, ви вкладаєте стільки коштів, стільки вкладає місцевий бюджет, стільки державний. Давайте разом. І це також, коли вони розуміють, що це їм потрібно, або якщо дуже часто громада вимагає від вже об'єднані територіальні громади, від своїх підприємців, які там працюють, кажуть, хлопці, ну ви ж нам дорогу розбили, ремонтуйте. Ті приходять, кажуть, як допомогти? Кажуть, давайте співфінансування. Частково дає громада, частково район, частково обласний бюджет, частково державний, частково це дає там приватний інвестор. Разом, ну, гуртом у нас виходить дороги краще. Дороги справа спільна. Да. Тому в цьому році ми що стосується мостового переходу по Климентово, ми реконструюємо в 2019 році старий мостовий перехід, в цьому році зробимо новий, а в 2019 році, коли після реконструкції, поєднаємо з системою. Тобто там буде ширша вже така? Безумовно, так. Я не буду там наводити цифри, це буде просто, там, не хочу телеглядачів утомлювати, лише скажу, що головне, щоб був результат. Вже на цей період загального користування, на дорогу загального користування, явкового ремонту вже зроблено на 74 тисячі квадратних метрів. Зараз ми плануємо лабораторії, які можуть перевіряти якість виконаних робіт, виконаних дорожніх робіт, також передавати на місця. Це також є такі плани, щоб місцеві громади могли контролювати якість, тому що президент і прем'єр поставили завдання і говорять про те, що треба нам жорстко дуже. Гарантія якості має безумовно бути, тому що гроші вкладаються великі. Безумовно, так. Да. Стан наших дітей, які в Білорусі попали в ДТП, і зараз група наших представників, на чолі з керівником вашого апарату Дмитром Живицьким, там в Білорусі знаходяться. Ні, вони вже не знаходяться. Вже приїхали? Безумовно. Ну, але були там. Були, так. Яка інформація нова є про стан дітей, про стан розслідування і все інше? Ну, на жаль, да, сталася така ситуація, і 2 тижні вже про це говориться Україна, і навіть зараз про цю ситуацію була під контролем і особисто президента України, прем'єр-міністра, які давали відповідні доручення нашим консульським установам в Республіці Білорусь. І те, що адміністрація також відреагувала, наступного дня виїхала вже команда в складі керівника апарату, начальника управління охорони здоров'я і головного лікаря Сумської міської дитячої лікарні в Білорусі, говорить про те, що ми відреагували і правильно зробили. Я вважаю, оскільки та ситуація, яка склалася, є не лише трагічною, але та, яка змушує нас замислитись взагалі над тим, що, можливо, треба повернути нам систему контролю за перевезенням дітей. Та, що раніше, обов'язково всі перевезення, вони
узгоджувалася з департаментом освіти і науки і так далі, то зараз, а ми знаємо, що вже згодом це стало нам відомо, що поїздку організували вчителі Великописарівської школи в рамках Українсько-Польсько-Білоруської ради. Це така громадська організація, вони вже 5 років організують такий обмін дітьми, але це відбувається там на рівні там, школа, батьки, діти, да, є ця громадська організація. Цього разу в поїздці було 26 дітей з Великописарівського, Краснопільського районів та міст Суми і Глухів. Троє автомобілів нормально проїхали, але четвертий доїхали саме мешканці міста Суми. На жаль, загинув хлопчик 12-річний там. І я знаю маму, яка працює лікарем. І шкода, я хотів би висловити свої найщиріші співчуття. І знову і родині загиблого хлопця, і родинам постраждалих хлопцям, і тим хлопцям, які зараз ще перебувають. Але, знаєте, ставлення білорусів до наших дітей, воно просто неймовірне. І якраз я про це говорив і Дмитро Живицький, який був там, і батьки найголовніше. І подякував, знову я кажу ще раз, що послу дуже щиро подякував, він особисто також, Ігор Сергійович Сокол, займався цим питанням, посол Білорусі в Україні. Найкращі хірурги, найкраще обладнання, все було задіяно. Да? І я думаю, що це якраз дало змогу тим хлопцям, які перебували в дуже поганому стані, там одному хлопцю вийти зі стану коми, іншому зі стану, бо двоє було в стані медичної коми. Зараз вони обидва дихають, одному навіть стало краще, інший в тяжкому стані, але вже впізнає батьків. Поки дітей, зарано говорити про те, що всі діти зараз приїдуть до ті, що постраждали до України. Поки що вони залишаються там на лікуванні. Є діти, які ще не транспортабельні. І говорити про те, коли ми їх привеземо на батьківщину, поки що зарано. Але дякувати Богу, що живі. Живі. Те, що стосується водія, то оскільки цей випадок стався на території Білорусі, то відповідно прокуратура Білорусі порушена кримінальну справу. Він перебуває під слідством. Також прокуратура Сумської області почала своє кримінальне провадження. Ну, зрозуміло, що деталі слідства, прокуратура і консульство не розголошують. Тут ступінь вини має визначати лише суд. А те, що стосується Білорусі, то вони дійсно підтвердили, що це і братня країна, і братній для нас народ. Це добре. Микола Олексійовичу, ще одна резонансна подія для області – це те, що сумські студенти педуніверситету поїхали на практику до Криму, і там мотивація була така, що нібито на території материкової України немає відповідних умов для того, щоб вони набували якихось специфічних знань. Да. Навіть професійні туроператори Сум до Криму не направляють нікого. Розуміло, то є ситуації, коли людини там, ну, там, або хтось там мати, або батько хворіє, який мешкає там в Криму, треба їхати. Ну, це зрозуміло, да? Це такі життєві обставини складаються. Але щоб отак взяти відверто дітей возити до Криму, я все розумію. Звісно, Крим – це Україна, але це територія, але поки яка що окупована. Це окупована територія. Окупована. Так. І це визнається всім світовим співтовариством, ну, крім Венесуели, там Росії, звичайно, там ще пару, і КНДР. Як можна це було допустити, я не знаю. Те, що там спроби ректорату говорити про те, що було згоджено зі Службою безпеки України, я в це не вірю просто. Ну, це просто, я говорив з керівником служби, і, ну, я і так, без навіть без цієї розмови, мені було зрозуміло, що Служба безпеки України якраз зараз вона, ну, є достатньо потужною і професійною. Не допустила б цього, якщо б до неї звернулися, принаймні, сказали, що є така ситуація, вони б просто це неподобство припинили б одночасно. Але сам факт, що це відбулося, ну, для мене це дуже, ну, тривожний сигнал. І я впевнений, що мають бути і кадрові висновки цього проводу. Ми, до речі, звернулися до Міністерства освіти і науки України з тим, щоб вони дали оцінку діям керівництва. Ну, тобто, ну, я думаю, що є? Просто там не лише перевищення повноважень, я думаю, тут навіть є більше. Ну,
Те, що було службове розслідування з боку міністерства, зрозуміло, воно завершилось поки що доганою, оголошенням цієї догани. Ну, я думаю, що далі ще буде. Тобто ще переосмислення має відбутись, ну, да? Я звертав увагу Міністерства освіти і науки на ситуацію в цьому вузі і говорив про те. Але, знову ж таки, колектив сам обрав собі керівництво. Ніхто ж не змушував голосувати за Ляного, або ніхто не змушував ректора там брати собі проректорами тих чи інших осіб, да, і в тому числі одіозні фігури, які там виникли. Шкода, і мені, ну, боляче за те, що в рідному вузі, де вчилися там дуже багато, ну, відомих, поважних людей, і не буду навіть їх називати. Ну, можна сказати, так сталося, що це була під загрозою життя цілої групи студентів. Що, безумовно, це просто, ну, те, що так трапилося, що вони повернулися живі-здорові, там нікого не затримали, там все могло бути. Як можу так безпечно ставитися, безпечність іменно російською мовою, так? Безвідповідально ставитись до цієї поїздки, мені це не зрозуміло. Це конкретна вина ректорату. Зрозуміло. Микола Олексійович, ще дуже важливе питання. З 10 червня цього року набуває чинності новий закон про житлово-комунальні послуги. І крім того, очевидно, вже є заяви такі в пресі від посадовців про те, що будуть зростати тарифи на газ, на тепло і так далі. Ну, в тому числі, звісно, це потягне зростання цін на інші товари і послуги, як ланцюгова реакція. Да? От як ви оцінюєте роботу місцевого самоврядування в питанні тарифної політики? Бо сьогодні на місцях також дозволено встановлювати тарифи там на тепло, на воду, там на водовідведення, і у деяких містах вже тарифи підняті дуже суттєво. Як можна прокоментувати цю ситуацію? Дійсно, питання тарифів, воно є болючим. Не лише для жителів, але й для бізнесу. Ми постійно, як облдержадміністрація, пропонуємо свої пропозиції щодо формування нових тарифів. Ну, наприклад, до нас звернулося державне підприємство НЕК «Укренерго» з питання відкритого обговорення проєкту змін тарифу на передачу електричної енергії магістральним та міждержавним електричним мережам. І в тому числі включаючи оплату за централізоване диспетчерське управління ОАЕС, об'єднаної енергетичної системи України, на 2018 рік. Ми з цього приводу провели нараду з керівництвом підрозділу «Північна електроенергетична система» державного підприємства НЕК «Укренерго» щодо погодження тарифу на передачу електричної енергії. Але після детального вивчення проєкту тарифу і всіх складових, які туди входять, ми надали свої пропозиції та зауваження, які були спрямовані в бік зменшення тарифу. Ми знайшли, що об'єктивно можна приймати не в тому вигляді, в якому пропонує «Укренерго», а все-таки відкоригувати в бік зменшення. І зазначу, можливо, не скромно, але Сумщина надала, єдина, яка надала свої зауваження та пропозиції щодо зменшення тарифу взагалі серед областей України. Я думаю, що завдяки все-таки наполегливості обласної адміністрації і депутатів обласної ради, ДП НЕК «Укренерго» погодилось на зауваження і повідомило нас про те, що воно знижує витрати складової тарифу більш ніж на 52 мільйони гривень. Завдяки цьому, відповідно, тариф ДП НЕК «Укренерго» на передачу електричної енергії магістральним та міждержавним мережам, в тому числі на диспетчерське управління об'єднаної енергетичної системи, був значно знижений. Ну, я запевняю вас в тому, що Сумська обласна державна адміністрація і надалі буде відстоювати інтереси громадян, не допускати при формуванні тарифу на енергоносії збільшення необґрунтоване. І будемо моніторити, в тому числі завдяки нашій співпраці з міжнародними антикорупційними установами, да, нашій програмі взаємодія з USAID, яку зараз Сумська область, ну, знову таки, є експериментальною в реалізації цієї програми. Ми будемо вилучати корупційні, необґрунтовані складові з метою зменшення фінансового навантаження, ну, на сімейні бюджети, на бізнес. І з іншого боку, ми розуміємо, що треба створити належні умови для функціонування енергетичної системи.
Але ціни мають бути справедливими. І соціальна справедливість – це наше найперше завдання. В цьому і полягає робота Сумської обласної державної адміністрації. Я не згадую колег з міських рад, з районних рад і так далі. Нехай кожен відповідає за свої тарифи. Хто встановлює? Безумовно. Я це спокійно обійду, я відповідаю за свою ділянку роботи. Нехай перед мешканцями міста того чи іншого відповідають відповідні міські ради, виконкоми. Ну, тобто вони мають приймати рішення і відповідати за свої рішення перед громадою. Ми своїм прикладом показуємо, що можна професійно підійти, подивитися уважно на тариф, який би він не був. Це стосується електричної енергії, теплової енергії. І зробити так, щоб там не було корупційної складової і не було необґрунтованих тарифів. Це залежить від професійності, а головне від бажання органу місцевої влади або місцевого самоврядування захищати реальні інтереси тих людей, які живуть в громаді. Ще раз вам дякую. Я нагадаю, сьогодні ми працювали з Миколою Олексійовичем Клочком, головою Сумської обласної державної адміністрації, обговорювали питання стосовно міжнародної діяльності, будівництва доріг, стану дітей, які постраждали в Білорусі в ДТП, а також ті питання, які стосуються житлово-комунального господарства і тарифів. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.